Друзі, привіт! Ви на каналі Сила Спорту, мене звати Станіслав. Враховуючи, що більшість наших підписників – фанати армспорту, то ми вирішили сьогодні записати зум-інтерв'ю ще з одним армспортсменом Ігорем Пасєкою про те, як проходить його карантин, чим він зараз вдома займається, як тренується. Ігор, привіт! Дякую, що погодився. Розкажи, будь ласка, як проходить твій карантин? Стандартний карантин. Вдома проводжу більше часу з сім'єю, маю можливість приділити більше часу своїй дитині. Так само я її трошки вже підтреновую. Часом відео складаю в інстаграм з нею. Тренування, в принципі, в штатному режимі. Часом тренуюся в залі, так як в залі, ну я один тренуюсь, скажімо, якби я закону не порушую, бо я думаю, одна людина може в залі тренуватися, більше того залу доступу ніхто не має. Часом в залі тренуюсь, часом вдома тренуюсь. Типу я маю можливість вдома тренуватися, бо, скажімо, колись тут в спортзалі взагалі не було. А зараз власник Миколинецького пивзаводу, якби, ну, в них був зал, вони мені докупили тренажери, за що їм велика дуже вдячність. Троїн Володимир Степанович. Вони, якби, ну, дуже сильно мені допомагають в розвитку, скажімо, спорту і в поїздках, і от, відповідно цей зал, скажімо, також я маю можливість там тренуватися. Бо раніше мені було їздити в Тернопіль, ну, реально треба було півдня потратити, щоб півтора-дві години потренуватися. Ну, це було невигідно в будь-якому випадку. Тобто я вперше виходив з дому, і з Тернополя автобусом виїжджав без десь в половині восьмій. І вдома приблизно я був півдев'ятої. Тобто, а якщо вдома тренуєшся, це як? Що саме робиш? Все те саме. У мене є блок вдома регульований, є блок стаціонарний, є стіл. Ну, це все саморобне, я сам робив. Скажімо, докупки збирав потрошки. Маю гантельки розбірні, маю грифчики, там дабли подібний, звичайний. Ну, в принципі, нормально, можна вдома тренуватися. Ну, зараз вдома, скажімо, коли є з чим порівняти, то вдома трошки лінь тренуватися. Ну, якісь турботи є, там дитина відволікає, там ще щось, так, це у всіх. Так, воно тяжко зібратися. Враховуючи, що карантин, велика кількість турнірів всього перенесли. До якого турніру ти готуєшся зараз? Що в тебе найближче теоретично? Теоретично? Навіть не знаю. Ну, питання, коли закінчиться карантин, тобто після закінчення карантину, ну, можливо, що відбудеться Львів Open Cup, це дуже крутий турнір, я на нього сильно розраховував. Ну, не знаю. Ну, а в основному, певно, ставка на золотий тур. Якимось чином попасти в топ-8, скажімо, минулого року мені не вдалося попасти в топ-8, ну, через травми. Так як, ну, скажімо, я свої сили не розрахував не то, що на золотий тур, а взагалі на цілий рік я фактично за рік відборовся 10 турнірів. О, це трошки забагато. Якщо не помиляюсь, там ще було в різних категоріях. Ну, останній такий потужний турнір був це в Китаї, чи на Open Cup, турнір, де один в рамках другого етапу топ-8, так я боровся в 95 і в 105. Тобто бувало таке, в 95 відборовся, схоже, стане, а вони, типу, бігом 105, бо зараз поразка, думаю, а я такий, ну, я так, не так фізично змучився боротися, як змучився бігати взад вперед, там плюс жара була, плюс 40. Ой, там просто жесть, такий весь мокрий, тобто руки не забилися, а ти ходиш і як крос бігав. Дивись, ну, ми до минулого року, що зараз повернемося, як тобі оцей варіант від Мазуренка, що вони забрали, взагалі скасували топ-8, а будуть в кінці року робити такий невеликий турнір під час золотого туру, суто для топ-8? Ну, з точки зору безпеки, скажімо, це дуже правильно для спортсменів, все напряжно, але спортсменів вибору немає через те, що зараз карантин всіх. І, ну, було б неправильно проводити, скажімо, будь-які змагання через те, що велике скупчення людей, плюс, скажімо, з різних країн. І армспорт – це такий, ну, скажімо, найбільш контактний вид спорту, ну, в плані даної ситуації. Так, тобто руками бореться. Там відстань від лиця до лиця – це 30 сантиметрів, ну, як то виставляється, це, ну, це небезпечно. В першу чергу, ну, скажімо, рік можна пропустити, відновитися добре, підтренуватися, робота над помилками, плюс є час для експериментів, поміняти тренування, ну, типу, все, що не робиться, робиться на краще. Я так. Повернемося до попереднього сезону. Не вдалося пробитись топ-8. Травми. Що було саме з травмами? Як взагалі цей сезон оцінюєш для себе? Бо турнірів було дуже. В загальному сезон супер відбувся, ну, погано завершився. Через те, що і були травми, і плюс дотравмувався наліво. Взагалі права була в ідеальній формі наліво. Я їхав з травмою.
Тобто в мене була рука за 3 тижні до злоту, в мене десятка прохрустіла, і я просто не знав їхати, їхати. Ну такий, скажімо, парадокс. Перестала рука боліти, коли я вже летів в літаку. Тобто сідав, ще рука боліла, зв'язка, прилетів на злоту, і може був вже змучений, не знаю, дуже, ну і летіло трошки часу, і вагу скидав, і просто так став, а рука не болить. Ну, якось так не дуже здивувало, бо так не буває. О, в принципі, права була в хорошій формі, права віддихала 2-3 місяці, ну, не знаю. І просто другий поєдинок з Ігорем Окарою я боровся. У нас як було по фолові, потім я його якби в лямочках, я його більш-менш крутив, і от пробую бороти таке, ну, та як голка колись зв'язку. Тобто я перелаштувався, через верх пройшов його, і там коли вже доборов, ну там спорне питання було, типу, і лікуть летів, і доборов одночасно. Тобто один суддя давав мені вінер головний, а боковий давав фол. Ну, вони прийняли рішення, що фол я, в принципі, ну, не переймаюсь таким через те, що непонятно, як би я далі відборовся. От, типу, я скажу, ну, це особисто, ну, тільки мої проблеми. Я там ніколи на суддів не списую, чи на суперників. Програв, ну, треба бути сильнішим, щоб вигравати. Немає значення, чи тебе засудили, чи не засудили. Ну, якщо ти сильніший, то будь-які моменти вони, скажімо, пускаються, і ти можеш виграти суперника. Чи судді підсуджують, не підсуджують. Плюс на золотому там важко підсудити через те, що там є, скажімо, така відеореєстрація фолів, навіть мікрофоли. О, і там, ну, реально, саме часно. Тобто, навіть якби вони хотіли щось зробити, ну, на виставленні можуть щось там. Але, ну, повторюю ще раз, якщо, якщо ти сильніший суперника, то як би там не виставляли тебе, ти виграєш. Я списуюся на себе. Типу, програв, мої проблеми. Ну і дуже круто, що цього року на чемпіонаті України було 3 камери, які теж знімали кожен стіл. А на фінали фактично 3 камери, 1 стіл, то в перший день було весело, тому що пробували тільки подавати протести, побачили, що протести працюють, що повтори дають, то в другий день доходило деколи до абсурду, що затримувались категорії на 1-1.5 години, тому що люди подавали протести постійно, бо є повтори. Так, вернемося до твого протистояння на Золотому турі. Да? У нас досить часто, коли читаєш Петренко і Пасєка. Це таке українське протистояння. Я так розумію, ви ще зі школи разом боретеся, так? Ну, фактично, десь останніх років 3. Так, скажімо, я був вищий в вагові категорії, Олег трошки внижчий, зараз Олег піднабрав трошки. Ой, ми вже якби в одній категорії боремося. Тут буде питання більше від вболівальників, які досить часто пишуть. В чому його особливість? Ти бачив, як він тренується, ви разом боролися на початках, в тебе завжди постійно перемагав, і Олегка завжди мотивував його до того, щоб боротися все краще і краще, бо є з ким, є хороший суперник. Чим його особливість, що він так за останній рік додав? Ну, я думаю, це повпливало робота в спортзалі. Він якби повністю віддається своїй справі. Ну, він, скажімо, він професіонал, так? Він тренується, тренує людей, тобто він зосереджений на цьому, скажімо, в мене до останнього часу, ну, великі розбіжності були, в мене була основна робота, о, якісь допоміжні роботи, і там спорт десь на 3-4 місці був. Тобто я в спорті був на відсотків 50. Ну, скажімо, от останні 2 місяці, я коли почав в залі працювати, я вже, скажімо, ну, я собі міг дозволити нормально тренуватися, відпочивати, а так у мене там робочий день був 8-10 годин, ну, і потім плюс треба тренуватися. Тобто це вже такий, скажімо, мінімум мого спорту був. Олег, він генетично обдарований, плюс старанно тренується. О, скажімо, неважливо, яка людина, наскільки вона сильна. Якщо вона не викладається на тренуваннях, ну, та сила ніяк не допоможе. Є дуже багато, я колись в Кременці так само, Дев'я Пашкаря, працював тренером в залі, і в нас було дуже багато здорових хлопців, які просто приходили в зал, щоб поговорити. Вони прийшли, поговорили і пішли. І там їх хватало, скажімо, ну, рік-два там рівень області, рівень якогось українського турніру, а десь чуть вище, ну, просто халяви в спорті не буває. Дивись, в тебе є досвід боротьби в абсолютці, в тебе є перемоги в більших категоріях, так? Ти будеш залишатися в 95, чи попробуєш себе в більших категоріях? Будеш набирати, поки є можливість і немає турнірів? Або 95, або 105. Побачу, я зараз приблизно важу 100 кг, там плюс-мінус 1 кг, і побачу, як по вазі буде. В принципі, я не переймаюся на рахунок категорії. Мені навіть вища категорія якось простіше. Ну, за рахунок чого простіше? Через те, що чим вища категорія, тим суперники слабше стартують. Це така велика перевага. І вони більш простіше борються. От чим більша людина, скажімо, чим більша вагова категорія, там простіше боротися. Ну, поясню чого. От колись я в 2014 році на чемпіонаті Європи в Баку, я виступав до 21 року в категорії 90 кг.
І мені там було набагато не так, як важче, а не зручно боротися, ніж по дорослих. Тобто я відборовся 2 дні до 21-го, і потім я ще боровся до по дорослих. Тобто мені там було щось 19 років. О, я став, скажімо, в 91-го наліво перший, направо другий, і в 90-го по дорослих став наліво третій. І там ніхто, скажімо, захват не перебирає, ніхто не старається тебе обманути, обхитрити. Там став, скажімо, мужик став і мужик бореться. А ці юніори, вони трошки схитрувати хочуть. Мене це нереально напрягало, я просто того не люблю. Я собі став, виставився, все, і чекаю команди старту. Вони перебирають, щось там хочуть. Я такого просто не люблю, це мене напрягає, скажімо так. Виходить, чим важчий спортсмен, тим він простіше, бере, намагається сили. Чим менше ваги, більше тактики, стратегії. Так. Ну, я ж поясню, чого так. Чим більша вага, тим суперник швидше забивається. І їм, скажімо, нелогічно тратити сили на виставлення. Поки він виставиться, він заб'ється. І вже не буде кому боротися. І от вони максимально акуратно підходять до виставлення і борються, скажімо. Тобто Андрій Пушкар в Кременці зробив, напевно, найкраща школа спорту в Україні, та і зараз дуже класний зал. Частина хлопців переїхала в Тернопіль, де теж вже збираються, є якась там спільнота, двоє виступають, працюють, є якісь результати. З тебе там на місці теж появилися вже якісь спортсмени, ти вже якось підтягуєш, нам можна чекати, що на Тернопільщині ще одна школа армспорту появиться. З часом. Так, тобто з часом. Та я думаю, є хороші перспективні хлопці. О, ну тут є невеличка проблема. Тут невелике містечко. І, скажімо, хлопці тренуються 10-11 клас, і от ти їх рік часу потренуєш, і там через рік, через два вони десь поїдуть далі вчитися. Тернопіль. О, тобто більше ставку потрібно робити на малих там років. 14-15, поки вони ще на місці, поки я можу їх контролювати, скажімо, їхні тренування, допомагати їм в тренуваннях, так простіше, бо коли людина і далі вчиться, але мотивація пропадає тренуватися, або, скажімо, зовсім інші, скажімо, проблеми, потреби і тому подібне. А коли на місці, вони нормально тренуються, поки вони школярі, в них, скажімо, турбот ніяких немає. Ну, а з часом будемо над цим працювати, замотивувати людей. Так. Дякую тобі за розмову. Я маю надію, що після карантину мені вдасться приїхати до тебе і зняти повноцінне тренування. Друзі, ви також пишіть, з ким би ще записати Zoom-інтерв'ю. І також на ваші прохання ми в суботу проведемо першу онлайн-конференцію, де ви зможете, будемо пробувати експериментувати, де ви зможете задавати свої питання. І на онлайн-конференції в нас має бути Олег Жох, якого ви просили. Так що думайте, пишіть свої питання, і в суботу будемо очікувати вас у першій годині на включення.